Жити і знімати кіно, а ще Путін не вічний, і навіть дракони помирають. Вже колишні бранці Кремля Олег Сенцов і Олександр Кольченко влаштували велике спілкування з журналістами. Воно тривало понад 2 години. До концертної зали, де відбувалася прес-конференція, акредитувалися більше 400 представників ЗМІ. Про роки за ґратами і життя на волі. Далі Вікторія Козуб. Зустрічати колишніх політв'язнів Кремля в Українському домі готуються вже за годину. У холі активісти роздають листівки та вішають банери із портретом Олега Сенцова. І от вона, довгоочікувана мить. Сотні журналістів та активістів зустрічають Олега Сенцова та Олександра Кольченка гучними оплесками. Першим бере слово Олег Сенцов. У Росії його звинуватили в підготовці теракту. Каже, за 5 років ув'язнення пережив чимало. На спроби спецслужб домовитися про співпрацю та дати покази на українських топ-політиків відмовив, не роздумуючи. І отримав 20 років ув'язнення. Згадав і про обшуки 2014-го, і про день, коли його викрали. Он сказал, либо даешь показания 7 лет, если нет, пойдешь паровозом, получишь 20. Я сказал нет, сразу, не раздумывая, никогда об этом не жалел. Співпрацювати із спецслужбами пропонували Олександру Кольченку. Його також звинуватили у підготовці терористичного акту. Під тортурами змушували зізнатися у злочині. Всем обычно предлагают сотрудничать с оперотделом, там постукивать. А мне предложили, хотя бы на работу устроиться. Я говорю, не знаю, нужно сначала осмотреться, узнать, какие условия труда, какая зарплата. Он такой, что? Колишні політв'язні жити та працювати планують у Києві, а до окупованого Криму повернуться після зміни влади у Росії. Олег Сенцов уже перевіз до столиці родину, втім його мати залишиться жити на анексованому півострові. Надалі кримський режисер продовжить займатися улюбленою справою – зніматиме кіно. А ще видасть щоденник та книги, які написав у російських застінках. Олександр Кольченко поки захмарних планів не будує. Я поки що не будував жодних планів. В перші дні хочу трохи відпочити, трохи адаптуватись. І доки Путін при владі, в Крим повертатись не збираюсь. Я собираюсь заниматься 2 самыми замечательными вещами на этой земле. Это снимать кино и жить. Касаемо Крыма, вернуться туда, только на танках. Кажуть, у російській в'язниці здебільшого читали книги та писали листи. Письма – это очень важно. Это самое важное. Ты можешь не поесть день, тебе могут быть, не быть передачи, тебе могут там что-то с тобой делать. Письмо, все ждут писем. Поэтому пишите. Пишите, пишите. Что, о чем угодно. Просто это очень поддерживает. Прям очень. Да, мне писали много людей, я старался всем отвечать. Через незаконне викрадення російськими спецслужбами адвокат Олександра Кольченка подав позов до Європейського суду з прав людини. А от Олег Сенцов судитися із Росією вважає справу намарною. Вікторія Козуб, Заман, АТР.